Пане, що не можна поставити вам ще одне таке питання. Останнім часом в інтернеті з'явилася інформація, що Крим банально було продано, і поряд з тим буквально також нещодавно з'являється інформація про вивід, здається, 800 мільйонів чи 800 мільярдів Олександром Турчиновим в офшори грошей. Як ви думаєте, чи могли на той час дійсно банально продати Крим? Чи ви допускаєте таку ситуацію? Я знаю точно 100% одне, що Крим здали. Я знаю точно 100% що вину за це. Відповідальність за це Сет Турчинов Олександр Валентинович. Принаймі, і я більше того скажу слухачам, що я особисто це було в ще минулого року, понад рік тому, дав покази Генеральній прокуратурі близько семи годин допит, дав покази якраз з метою притягнення до відповідальності тих посадових осіб, які здали Крим і частину Донбасу. І серед них є і Тручинов, і Яценюк, і інші кожного своя міра відповідальності. Ви запитали про Тручинова. Я тільки один факт наведу незаперечний. І якби в нас була генпрокуратура, яка стоїть на стражі закону. А не слухає когось на банки, і то Турчин вже давно сидів би років на 15. Він на той момент був верховного командувач збройних сил. Коли розвернулися події, коли більше ста грушників російських захопили дві будівлі в Сімферополі, треба було негайно проводити АТО антитерористичну операцію, розблокувати ці будівлі і повернути нормальну керованість у Крим. Згідно закону щодо протидії тероризму, цю операцію проводить СБУ. Хто саме перший заступник голови СБУ, керівник антитерористичного центру? Я, будучи тоді депутатом, це була весна Сто року я пішов до Валентина Наливаченка, голови СБУ, і сказав Валентин Валентина, чому ви не проводити цю операцію? Відповідь Тому що Турчинов не призначив оцю посадову особу, яка повинна планувати операцію керівника антитерористичного центру. Я питаю, ти вніс подання вніс. Пішли разом до Турчинов вдвох. Бог. Закриємо його двері на ключ і не випустимо, поки він не видасть цей указ для того, щоб швидко рятувати Крим. Ну і далі не тільки Крим. Наливаченко відмовився. Я пішов сам до Турчинова. Я йому виклав вимоги закону. Я йому сказав, що він має призначити цю посадову особу. Більше того, я йому підказав на якій. Військові частини збройних сил може спертися на території Криму, який боєздатний і які не продалися. Турчинов сказав добре, а тепер увага: указ про призначення цієї посадової особи, яка повинна була планувати операцію, він видав лише 7 квітня. 16 березня вже пройшов фейковий референдум. Уже Крим наш. А Турчинов все тилився, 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 тільки в квітні призначив цю особу. Що це таке? Це факт службової бездіяльності найвищої посадової особи в державі з вкрай тяжкими для країни наслідками. Це абсолютно. Абсолютно зрозуміло для юриста першого курсу, і за це треба йти під суд. Чи взяв він при тому гроші? Я не знаю. Якщо хтось свідчить, я бачив, є така інформація в мережі, причому люди говорять на камеру. Ну очевидно, ці свідчення треба додати до справи в ту ж саму прокуратуру, тому що ну, скажімо так, якби я був він прокурором, і я бачу, що виходить колишній депутат і заявляє на камеру, і говорить, що він е, готовий дати ці покази, називає цифри. Ну то завдання прокурора негайно долучити ці матеріали до слідства, тому що людина, яка дає покази, вона ж ставить підпис, усвідомлюючи свою кримінальну відповідальність за неправдиві покази. І коли хтось готовий це сказати і поставити підпис, це має бути предметом розгляду в суді, а не навіть без цих грошей Тручинов здав в Крим. Антолі Степанович, запитання до вас, як до колишнього міністра оборони, скажи, будь ласка, ось багато людей, коли спіли спілкуюсь з переселенцями, вони просто одне те ж питання ставлять, коли був захоплений Слав'янськ. Як вийшло так, що колона, яка вийшла зі Славянська, вільно пройшла там ну приблизно десятки кілометрів і зайшла, і зайшла в Донецьк. Чому не була піднята авіація, і ця колона не була знищена? Як би ви діли, якби ви були президентом, міністром оборони Відпит на це питання повинен дати перший верховний лакомандувач, його прізвище Порошенко ПО, другий генеральний прокурор, його прізвище Луценко ЮВ. Тому що насправді я хочу пригадати, ну підтвердити, це була ситуація, коли гелатей тодішній. Міністр оборони доповідав на камери верховного командуюча президенту, який був там? Славянськ звільнений, показують прапор, записали це, пішло по телебаченню, а дали вивезти сотні людей з технікою, і вони пішли. І до того наш Донець потрапив в їхні руки. Місто мільйонник. Тобто, заради якоїсь піар-події, яка з'явилася тільки на екранах, здали місто мільйонник. Донець до того був наш. Там були проблеми, але ми його контролювали. Як це сталося? Хто дав дозвіл? Чому? У ту колону не зупинили, її можна було зупинити різними шляхами. Не обов'язковою авіації для того, щоб там було багато цивільних жертв. Є інші способи для того, щоб зупинити і військові, їх знають. Чому дозволили? У мене таке відчуття, що це був якийсь такий на певному рівні договорняк, але ціна його знову таки досить трагічна для України. Столицю фактично Донбасу Дані здали. Заради чого? Я це не розумію, і люди правильно ставлять питання. Відповіді повинні дати Порошенко Луценка толі степанічу. ви як військовий, що ви можете спрогнозувати щодо подальшої війни на Донбасі? Яким шляхом будуть розвиватися, можуть розвиватися події, прогнозувати важко і тут не стільки військові питання, тому що президент Порошенко він обіцяв на виборах, будучи ще кандидатом, що закінчиться все це за два тижні. Потім він сказав, що він президент миру і не буде військовими засобами звільняти. Тому говорити про військові аспекти при таких обмеженнях ну. Не доводиться, я би діяв по-іншому, але то вже минулий час. От. Але якщо говорити зараз про військові аспекти, я не сприймаю ситуації, коли підписані угоди, які не виконуються вже більше двох років, наші люди за цей час гинуть і гинуть і гинуть, і вони сидять в рамках обмежень. Тобто вони повинні дотримуватися тиші, а по ним гатять. Це деморалізує армію, це негативно впливає. І тому я вважаю, що якщо дозволяє собі ці е, російські найманці терористи, хто завгодно застосовувати особливо артилері. Валерію град, значить, треба згрупувати сили і вдарити так, щоб мало не показалося, Каже, щоб більше не було такого бажання чіпати нас. От тут хіба що я думаю, може президент якось в рамках президента миру щось зробити. Інша справа, а ті мінські угоди, які були підписані, вони не виконуються. Ясно, що вони дохлі. Ясно, що вони не дають нам миру. Більше того, коли там написано повна амісія для всіх, от запитайте, зараз проїдете по селам тут на Вінничині, в кого загинули солдати, чи готові вони простить тим, хто їх побивав? За те, що збив. Били літак наш і не один за те, що збили літак індонезійської компанії 300 людей, які вбивають вчора, сьогодні і, на жаль, завтра це буде. Їх всіх простить. Чи готові тут на Вінниччині, згідно підписаного президентом мінського цього документу, платить за відновлення Донбасу? Я вважаю, що справедливо, коли сплачує той, хто знищував агресор, це Російська Федерація. А мінські угоди зобов'язують Київ платити за все це. Тобто, мами, тих, хто загинули, будуть своїх податків відновлювати там геть усе що ці всі казачки понищили? Я думаю, що такого народ наш не сприйме, і тому такі рішення не прийняти. І тому цей мінський документ треба відкинути в сторону і в абсолютно по-іншому на місці президента організовувати дипломатичну роботу. Насамперед долучаючи Америку, Британію, це дві країни, які підписували Будапештський меморандум, коли в нас забрали ядерну зброю, підключаючи не дві країни Євросоюзу, такі як Франція і Польща, які мають особливі стосунки з Путіним і з Росією, а Євросоюз як структуру, де є і поляк, і литовець, які відчувають на своїй шкірі. Цю небезпеку, от тоді буде по-іншому розмова, і тоді з чистого аркуша можна вийти на домовленості, які будуть справедливими, після виконання яких Україна повернеться в кордони 2014 року. Бо в мінських угодах слово Крим відсутнє. Перевірте, Крим уже віддали. А Донецьку, Луганську дають права двох республік, які не снилися ні Вінниці, ні Житомиру, ні Хмельницькому, ні Львову, ні Ужгороду, роду. Нікому тако не повинно бути. Талі Степанович, запитання від наших слухачів: чому ваша партія слабо працює на Вінниччині? Наша партія перше не має централізовано. Фінансування, от всі наші партійні осередки, вони на самозабезпеченні. Я, вибачте, будучи міністром депутатом, не накрав для того, щоб фінансувати партію, і тому це членські внески добровільної пожертви, де людей організовується більше, де вони готові своїм коштом утримувати офіс, певну комп'ютерну техніку. Там люди, які працюють на півставки чи на постійній основі, там робота йде більше. Там де ресурси таких менше, значить, їх менше. Плюс відверто скажемо, вінничина це е, особлива область. У нас як було то. Були Донецькі, зараз Вінницькі. Там є прем'єр, президент певною мірою має коріння тут і так далі. І тому є ще інші певні обмеження, але е, тим не менше. Я можу сказати, що навіть під час президентських чи парламентських виборів, виборів чимало людей на Вінниччині підтримує нашу партію. їм вдячний за це. Тому ми не ганяємося за кількістю членів. Це повинні бути щирі люди, які докладають своїх зусиль. От в нашій партії не заробляють. Я, будучи головою партії, зараз головою кордали партії, я не отримував і не отримую ніякої зарплати. Я додаю в партію так само, як геть усі, може це важко комусь зрозуміти чи повірити, але в нашій партії не заробляють. В нашій партії докладають. Своїх зусиль і тому її чисельниць близько трьох тисяч, а не 600 тисяч, як декларувала батьківщина Тимошенка, чи півтора мільйони, як було в партії регіони. З іншого боку, де ті півтора мільйони втік Янукович, де вони зараз? Покажіть мені. А на нашим людям не соромно вийти на вулиці. Кому б з ваших послідовників ви передали б свій політичний досвід? З яких послідовників? В партійному плані? В партійному. Ну по-перше, скажімо так, я ще не збираюсь відходити в міріною, щоб передавати комусь. Я сподіваюся, що Бог дав сили розуму. І ми попрацюємо, але це не те питання, скажем, яке трим, тримає на плаву. Є різні підходи до кадрової політики. Є підхід: чим тімніє ночь, тим ярче звізда. Да? Тобто що от був лідер і навколо нікого. Я де б не працював на будь-яких посадах, я завжди люблю спиратися на тих людей, які чинять опір, які десь колючі, але які мають свою думку, які е, після того як ми обговорили інколи на підвищених стонах, але якщо вирішили, то це буде зроблено. От таких людей я шаную, а не тих, хто швидко я кажу, бере підказирока. Потім раз а воно роб валилася, тому е, якби знайшовся хтось, хто кресується більшою довірою, більше більшою повагою, таких людей було якомога більше, я б з радістю передав цей жезл вперед.